Продовжуємо випуск. Коломияни виграли квитки на Євро-2012. Команда футболістів 4-ї школи перемогла у турнірі на призи супермаркету «Гостинний дім». Юнаки стали кращими в області та удостоїлися 9 безкоштовних путівок на матч Португалія-Данія. Гра вже відбулася. Враженнями зі львівського стадіону коломияни ділилися із нашими журналістами. Обласному турніру передували міські змагання. Два тижні тому 11 команд, представники усіх шкіл міста, гімназії та ліцею, боролися за приз від гостинного дому путівки на Євро. 4-та школа та гімназія Коломиї показали найкращі результати. З ними поїхали і до Калуша на фінальний етап з міні-футболу. До речі, за квитки на легендарний матч боролися рекордна кількість учасників. 17 команд з Калуша, 11 з Коломиї та по 6 з Косівського та Надвірнянського районів. 8 з них за результатами матчу були сильнішими. Хочу побажати просто командам, які до нас приїхали і вже почали свою гру, щоб переміг сильніший і переміг в чесній боротьбі. Боротьба за квитки на Євро-2012 була запеклою. У фіналі зустрівся Калуш та 4-та школа Коломиї. Зіграли в нічию з рахунком 4-4. Лише за результатами пенальті наші юні футболісти обіграли калушан на один м'яч. Повні енергії та позитивних емоцій діти безкоштовно поїхали на матч Португалія-Данія у Львів. У Мрігіні 9 квитків залишить спогад на все життя, запевняють коломияни. Ми побачили стадіон, були враження дуже великі, всі почали кричати, побачили дуже багато народу, було дуже класно. На самому стадіоні всі кричали, адреналін, було дуже класно. Я, наприклад, за Португалію більше вболівав. Там грає мій гравець, любимий Роналдо, я за нього вболівав. Адреналіну було багато, дуже переживали. Були і малі діти, і українці, і португальці, і данці. Сувеніри брали, з болівальниками мінялися. Я прийшов туди, дуже здивувався, великий стадіон, багато було народу. І більше запам'яталося, коли забив гол ПП. Діти зізнаються, якби не ідея гостинного дому, найближчим часом вони б і не бачили великого футболу. Тим паче під час Євро-2012.